Традиційно День Бердянська відзначають 17 вересня, бо саме у цей день у 1943 році місто було визволено від фашистських загарбників. Аби віддати шану воїнам-визволителям, до поховання десантників, які загинули восени 76 років тому, поклали квіти. Очевидців подій Другої світової війни майже не залишилось. Я ж навіть пам'ятаю роки війни. Мені було 3,5 роки, коли тут вже були німці. 17 сентября нас бомбили в 41-м году. Мама меня 3,5 года и брата на 5 лет старше брала и пряталась с нами под кровать. Вы представляете? А я помню вот эту фразу. А мамочка, она ж трясется. Чего ты трясешься? Они побомбят и улетят. Побомбят и улетят. Після бомбардувань в жовтні 41-го року місто було окуповане, звільнили його через 2 роки. Саме день звільнення у пам'яті жительки Бердянська Алли Андрієвої, яка пережила жахи війни. Очень было ликование большое. Во-первых, я жила там в центре, вот там по Роза Люксембург, второй квартал от ЖД вокзала. А оттуда, вот с сел шли военные, шли. И вот они обязательно ж заходили на этот вокзал, а мы рядом жили. День звільнення від окупантів став офіційним днем народження міста, який з розмахом відзначають у Бердянську. Сьогодні у нас дуже хороший праздник, день міста. Хто хоче, тут приходить, відпочиває і взагалі красота. Міст у нас дуже красивий, хороший, любимий. Для місцевих жителів Бердянськ – найкраще місто в світі. Йому присвячують пісні та вірші. Людмила Новікова, колишній працівник культури, а нині пенсіонерка, теж присвятила улюбленому місту кілька рядків. Є у кожного серця город-друг, город-брат. Це той, о котором родной говорять, чьё-то серце тревожит, Ашхабад, Киев, Брянск. Ну а мне всех милее, всех дороже Бердянск. С праздником всех вас! Святкові заходи розпочались біля стін міського палацу культури імені Тараса Шевченка. Тут організували ярмарок, а концертну програму розпочали гості із Запоріжжя – духовий оркестр Національної гвардії України. Продовжили концерт учасники регіонального фольклорного фестивалю болгарської культури «Ізвор», який в ці дні проходить в Бердянську. Творчі колективи з Мелітополя, Приазов'я, Приморська і місцевих болгарських товариств порадували глядачів своїми запальними танцями і піснями. Далі святкування продовжили на Приморській площі. За традицією, саме у День міста присвоюють звання «Почесний громадянин Бердянська». У 2019 році це звання отримала Валентина Папанова, доцент Бердянського державного педагогічного університету. Коли тобі присвоюють таке звання, розумієш, що кожен бердянець може задати тобі питання, чому ти поступаєш так, а не як положено. Тобто, це ще більше самоконтроль. Потім ще більше треба, мабуть, подумати над тим, що можна ще зробити. Також на сцені Приморської площі свої таланти продемонстрували учасники творчих колективів Бердянська. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.